Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний попереджав, що всі рильці, які замішані, будуть покарані, облави почалися. Першим про це говорила українка щодо мера Бучі. Коротко нагадаємо. Ходжений, снарядами згорівший, це будинок, який не підлягає ремонту. А ось тут, на території потерпілої людини від російської агресії, будується новий будинок точно такого ж формату, як по вулиці Вокзальній. Це я до чого? Ілонка, ну. Гавкають собаки, ну то не страшно. Анатолій Петрович, звертаюсь до вас. А от тепер дісталися і до Гостомеля. У Гостомелі на Київщині встановлено факти, які свідчать про суттєві порушення та зловживання в процесі відновлення пошкодженого майна внаслідок бойових дій та агресії Росії. Сума порушень, виявлених під час ревізії Гостомельської селищної військової адміністрації за період 2022 та 2023 років, сягає понад 21 мільйону гривень. Про це повідомила голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. Жителі Гостомельської громади, яка однією з перших прийняла на себе удар ворога, обурюється, що на відновлення її житла йдуть значні кошти, проте роботи або взагалі не виконувалися, або лише частково. На жаль, такі випадки підтвердилися, кошти на відновлення виділялися. Підрядники їх оперативно освоювали, забувши при цьому виконати свої основні зобов'язання – відремонтувати чи відбудувати зруйновані оселі у той час, коли держава намагається допомагати жителям постраждалих громад. Виділяючи значні суми коштів з держбюджету на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкодженого житла, колишній начальник Гостомельської військової адміністрації, отримавши від Київської обласної адміністрації ці матеріали на суму майже 11 мільйонів гривень, просто їх привласнив, розповів Алла Басалаєва. Крім того, аудиторами на одному із комунальних підприємств Гостомельської селищної ради встановлено нестачу благодійної допомоги будівельних матеріалів на загальну суму 1,2 мільйони гривень. Також голова Держаудитслужби навела приклади дії недобросовісних підрядників, яким було виділено бюджетні кошти на роботи з відновлення, але вони їх не виконали або виконали не повністю. Зокрема, так сталося з будинками в селі Мощуна та Гостомелі. На одному будинку мали відновити дах, а в іншому встановити вибиті вікна. За документами роботи виконані й оплачені. Насправді, жителі залишилися без заявлених ремонтів. Тільки на ці два об'єкти з міського бюджету було виділено майже півмільйону гривень. Натомість деяким забудовникам Гостомельська військова адміністрація замінила вікна у будівлях у повному обсязі на 2,9 мільйони гривень, при тому, що люди там не проживають та квартири не продані. Це лише кілька епізодів з того, що виявили аудитори під час ревізії використання бюджетних коштів, виділених на відновлення. На жаль, зафіксовано понад 100 випадків невиконання робіт по відновленню житла мешканців Гостомельської громади, розповіла Алла Басалаєва. Вона нагадала, що Держаудитслужбу визначено тим державним органом, який має повноваження перевіряти виконання коштів на відновлення по всій країні. Якщо комусь здається, що висновки Держаудитслужби можна ігнорувати, то нагадаю, що ми є тим державним органом, який офіційно повноважений перевіряти, як використовуються у процесі відновлення країни кошти платників податків та іноземних партнерів, які нам допомагають. Аудити та перевірки вже тривають по всій країні. Ми будемо гостро та у законний спосіб реагувати на випадки недоброчесності тих, хто намагається зробити на війні і людському горі, резюмувала Алла Басалаєва. Нагадаємо, наприкінці листопада Держаудитслужба розпочала фінансові аудити бюджетних витрат міста Одеси за періоди з 1 січня 2020 по 30 вересня 2023 року. Зокрема, йдеться про використання коштів на відновлення міських об'єктів, постраждалих у результаті регулярних обстрілів міста, які веде ворог. Також державні аудитори наразі перевіряють використання муніципальних коштів у Дніпрі, Чернігові, Коростені, Житомирщина, Дубні, Рівненщина, Ківерцях, Волині, Ромнах, Сумщина, Старокостянтинові, Хмельниччина, Тячеві, Закарпаття, а також села Поляниці, Івано-Франківщина, села Славська, Львівщина, села Бородянка, Київщина. Крім того, аудити та ревізії вже проведено в Чернівцях, Ужгороді, Ірпені, Бучі та Гостомелі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!